Рецепт надзвичайно простий. Ми беремо дуже гарні, скажімо, наші звичайні спеції для огірка. Знаєте, весь фокус у тому, що ми повинні взяти і зробити ось отакий корінчик з кропу. Ми його туди кидаємо на дно, потім кидаємо сюди хрін, листочок хрону. Бачите, ось він є, листочок хрону. Люди ріжуть, бабуся ніколи не різала, і я не буду. І ось такий кріп. І з такими, знаєте, чудовими розеточками ми його теж не ріжемо. Щоб ми не мучилися, ми зразу беремо, його туди закинули. Тепер кинули два зубчики часничку. Він туди упав? Упав. Так. І що далі? Огірочки. У нас тут їх 20 штук. Щоб ви знали приблизно, скільки їх входить в таку баночку, ось такої, знаєте, вони такі середнього розміру. Вони у нас не маленькі і не великі. Тож вихилятися, дуже фокуснічити з ними не потрібно. Як упали, так упали. Трамбувати ногами, руками допомагати не потрібно. Ось взяли отак, заложили. І красота. І так до верху.